Шановні, я вітаю вас усіх любові Господа Ісуса Христа. Дозвольте прочитати із книги Псалмів, 37-го Псалму, декілька слів і дещо сказати у світлі вічного Євангелія. Нехай тебе не дратують ті, що чинять зло, не заздри тим, що чинять беззаконня. Бо як трава вони незабаром будуть скошені і зів'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа і чини добро. Живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на Нього, і Він буде діяти. Дорогі мої, згідно Євангелії, вчення Ісуса Христа, у Господа Ісуса треба увірувати. Увірувати. І все життя треба вірувати. І віру свою треба збудовувати, і у вірі треба зростати, і навчитися вірою догоджати Господу, і отримати від Господа ті чи інші блага і те добро, яке Господь нам дає. Вірою в Бога, в Ісуса Христа і в Євангеліє. Дорогі мої, ми маємо різні переживання, складності, випробування, різну нагрузку. Інколи це декілька хвилин, декілька днів, декілька місяців, а інколи дещо буває декілька років. І будь-що б ми проходили з вами, нам треба знати, що ми маємо зберегти нашу віру в Господа. І не просто так, аби рахувалося, або для людей, як фарисеї. Наша справа – зростати в вірі, дбати про неї. І чим більше ми приближаємося до вічності і до свого останнього дня на землі, наша віра в Бога має зростати. Жива, діюча, євангельська, яка приносить плоди і відповідний результат. І згідно Писання ми маємо знати, що ми маємо дбати про свою віру. Ми, кожен, маємо дбати. Нам треба дуже розібратися, що не все, що ми чуємо, не все, що ми бачимо, воно будує нашу віру. На тебе знати, що віра найбільше приходить від читання і слухання Слова Божого. Треба читати вслух Писання, вірувати в Писання, і воно зароджує і піднімає, і збудує віру у нашому серці. Кожен має дбати сам про себе. Дуже нам, друзі, допомагають такі натхненні псалми, духовні пісні, духовний спів, спів Святим Духом. Дорогі мої, це дуже допомагає. Хороші теми проповіді, лекції, вчення, слухання Слова Божого аудіо форматі. Дорогі мої, це все збудовує. Ми живемо в такий час, де багато всілякої інформації, багато світської, і в тому всьому багато того, що не треба. Воно називається якби новини, друзі, а там новин майже немає ніяких. То все якось так сформовано, щоб людям тріпати нерви, щоб людей налякати, щоб прийшла паніка, щоб люди місця не мали, апетиту не мали, сну не мали, не знали, куди втікти, не знали, за ким бігти, не знали, що шукати. Дорогі мої, це задум лукаво і це світ. Він користується інформацією, і війною, і людьми, і різними іншими, друзі, засобами. Но нам треба знати, що віра, нам треба все зберігати, але найбільше віру в Бога. Вона допомагає нам, догоджає Господу, приносить нам величезні плоди, і Єнох був підхоплений вірою. Нам усім, друзі, треба дбати про нашу віру. І нехай Господь нам допоможе. Прошу вас, щодо інформації, щодо новин, будьте мудрі. Друзі, беріть тільки те, що нам є корисно, що нам є потрібно. Не треба думати, що я міцний, і воно мені не пошкодить. Другими, якщо прийняти недобру їжу, будь-який здоровий, але воно зашкодить. Так само є інформація, яка лякає, яка визиває паніку, яка, де люди попадають в депресії і всілякі інші переживання. Будьте мудрі, друзі. Не все, що предлагає світ, треба брати, треба слухати, тратити на це час, сидіти по вечорах, годинами і так далі. Друзі, нам треба дбати про себе, щоб в твоєму особистому житті було євангельське життя, щоб в тебе була віра, вона зростала, було Слово Боже, діяв Святий Дух, були хороші приятелі, було з ким поспівати, було з ким поговорити, було з ким помолитися, було кому послужити.
І, друзі, ми маємо жити новим євангельським життям і дбати про свою віру. Друзі, не треба попускати, щоб хтось впливав, хтось керував, хтось планував, хтось десь направляв в ту чи іншу сторону, хтось за тебе приймав рішення. Дорогі мої, ми є діти Божі, спасенні люди, і треба знати, що це право дано нам. Нехай Господь, дорогі мої, нам всім допоможе. Хочу сказати, що не тільки новини, але і багатьох людей треба остерігатися, тому що є немало людей, які нам приносять в життя наше, телефонують, смс-ками, щось інше, навіть неправдиві пророки, недобра інформація, яка визиває у нас не радість, не віру, а страх, відчай, сонливість, якусь апатію. Друзі, будьте мудрі, друзі, будьмо мудрі і знаємо, що приймати нам, друзі, і що не приймати. Ви знаєте, з одними людьми помолися, і ти окреп, зміцнився, розчулився, розплакався, сповнився Святим Духом, і живеш, і хочеться жити. І якісь інші люди, і якісь релігійного світу, або взагалі якісь сторонні, і зовсім інакше, важко. Ну, люди говорять, якась інша енергія, якийсь інший вплив. Дорогі мої, ми маємо дбати про збудування нашої віри. Послухайте, будь ласка, вірити в Бога треба, якщо, скажімо, ти увірив у 20 років, твій ресурс 80, 70, 80 або 90 років. Ви маєте знати, що нам треба вміти вірити в Бога 60, 70, як я кажу, ближайших 100 років. Да, на це розраховуйте. Добре діло дбати і мати гроші, друзів, будинок, матеріальні блага. Але треба знати, що нам найбільше, друзі, треба віра в Бога. І не яка-небудь, а євангельська, Боже, як сказав Ісус Христос, і найсвятіше, як послання написав один із апостолів, там, де моляться люди Духом Святим. І ви всі, напевно, чули і читали про такого багатостраждального Йова, і його і гроші пішли, і маєток, і слуги, і родина, і друзі всі залишили. А він придбав і зберіг віру в Бога. І дякуючи вірі в Бога, він вибрався з тої ситуації. Дорогі мої, ми маємо ці речі розуміти дуже правильно. Чисте, щодо своєї віри в Бога, треба дбати про себе. Шукайте натхненні псалми, читайте вслух писання, спілкуйтесь з здоровими людьми, з пасторами, служителями. Ми багато кого бачимо. Вчимося підбадьорювати, надихати інших людей. Вчимося, друзі, будувати віру інших людей. 1 Коринтян 14:26. Чи то псалмами, чи то історіями, чи то свідченнями, чи то відкриттями, чи то іншими мовами, чи то виясненням мов. Все, що, дорогенький, ти маєш, направ це все на ближнього і підбадьорює йому віру, і направ це на себе, на своє серце, щоб твоя віра в Бога, вона була євангельська, не яка-небудь. Я не раз говорю, не фарисейська, не садукейська, не як у книжників, не як у язичників, навіть не як у мусульман. Віра справжня, євангельська має бути, яка спасає, яка рятує, яка приносить великі євангельські Божі плоди. І нехай Господь нам допоможе, друзі, це все мати. Наш приклад – це Ісус Христос. Він прийшов в цей світ, релігійний світ, і люди вірили в Бога, і кожен свої були погляди, свої розуміння. Але Він прийшов від Отця, і йому треба було виконати волю Божу. Люди його атакували. І в нього було багато надзвичайного, чудесного, але він беріг себе. І ніхто Ісуса Христа не вивів себе. В нього не було страху, в нього не було паніки, він не втікав. Він пройшов дорогу служіння, земну дорогу життя, земну долину страждань. Він пройшов смерть, дорогі мої, він пройшов хрест, він виконав волю Божу. Тобто і ніякої паніки, він дбав про свою віру. І для того, щоб йому бути міцним на завтра, він вечір, годинами, а інколи цілу ніч молився, спілкувався з Отцем, балакав з Богом все, як є. Дорогі мої, на тебе мати хороших друзів, з ким гарно поговорити, з пасторами, служителями, поспілкуватися. Але помимо того, нам треба навчитися молитися. Не просто так, знаєте, щось автоматом сказати, переговорити, а вдумчиво розказати Богу Отцю
свої плюси, мінуси, долини, вдачі, невдачі. Ви знаєте, коли поговориш, розкажеш, поспілкуєшся і вмієш уповати на Бога, покладати надію, розкажеш йому, що є, як є, куди йдеш і що бажаєш. Я читав, мої хороші, я читав, надійся на Господа і чини добро, живи на землі і зберігай вірність. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, і він буде діяти. Друзі, висновки, нам треба вчитися вірувати. І навіть в час війни і в час випробувань нам треба залишатися віруючими, це все проходити, і не просто бути віруючими, а дітьми Божими, і допомагати багатьом іншим людям, як справжні діти Божі. Будьте благословені. Всього доброго. Амінь.